Друзі, вітаю вас на каналі Світвей Елей. Сьогодні ми приготуємо торт Спартак, він же шоколадний медовик. Неодноразово пробувавши робити цей тортик за іншими рецептами, цей рецепт став для мене найкращим, тому залюбки хочу поділитися їм із вами. Він виходить дуже шоколадний та ніжний. Спробуйте приготувати цей торт за цим рецептом, і ви будете задоволені, бо він дійсно дуже-дуже смачний. Починаємо! Інгредієнти для коржів: 80 грамів вершкового масла, чайна ложка соди, 130 грамів будь-якого меду, 100 грамів цукру, можна білого, але я додала коричневого для більшої карамельності, 40 грамів какао, 2 яйця, щіпка солі і грам 400-410 просіяного борошна. Кількість залежить від інгредієнтів, тому будете дивитися по консистенції. Ставимо сотейник на невеликий вогонь і всипаємо туди масло, цукор, мед і сіль. Лопаткою все перемішуємо до тих пір, поки не з'єднаються всі компоненти і маса стане теплою і однорідною. Потім додаємо соду та постійно помішуємо лопаткою. Бачите, суміш починає пінитися, і це означає, що ми зробили все вірно, і цей етап завершений. Вимикаємо вогонь. Ось така вийшла у нас маса. Сода зробила свою справу. Спочатку наша суміш світла і піниста, але коли вона вистигне, потемнішає і стане дуже схожа на вигляд і на смак на карамель. Знімаємо сотейник з плити і переливаємо складову в глибоку миску і чекаємо, поки маса вистигне до майже холодного стану. Якщо хочете пришвидшити процес охолодження, наберіть у кастрюльку холодну воду і поставте на неї миску із сумішю. Помішуйте до потрібної температури. Наступним етапом вбиваємо яйця. По одному. Одне вбили, перемішали до однорідності. Друге вбили, також перемішали. Коли всі інгредієнти добре з'єдналися, додаємо какао-порошок. Обов'язково просіюйте какао, щоб не було грудочок. Змішуйте вінчиком до повної інтеграції какао в суміш. Наступне у нас борошно. Частинами просіюйте борошно обережно, потроху, кожного разу з'єднуючи компоненти до однорідності. Коли тісто стане вже достатньо густим, відкладайте вінчик і починайте замішувати руками. В
Потім перекладаємо тісто на чисту та суху робочу поверхню, притрушену борошном. Та замішуємо до кінцевого результату. Тісто виходить дуже приємне, м'яке, піддатливе, як пластилін. Присипаємо дощечку трошки борошном та робимо 10-11 кульок по 72-75 грамів кожна. Викладаємо на доску. Зверху накриваємо харчовою плівкою і ставимо в холодильник на 30 хвилин. Тісто охололо, ми відпочили. Розігріваємо одразу духовку до 190 градусів і одразу на пергаменті розкатуємо по одній кульці коло розміром 22 сантиметри. Края обрізаємо, але залишаємо. Коржі проколюємо виделкою та випікаємо їх по 4 хвилини. Якщо розмір духовки дозволяє, можна випікати одразу по 2 коржа. Коржі в один посуд, обрізки в інший. Готуємо крем. Для цього нам знадобиться масло вершкове 200 грам, цукор 180 грамів, крахмал кукурудзяний 50 грамів, сметана 700 грамів, ванільна паста і 2 яйця. З'єднуємо цукор і крохмал, перемішуємо. Додаємо яйця та перемішуємо. Потім сметану і знову все добре перемішуємо. Ставимо на середній вогонь. Постійно помішуємо і доводимо до загустіння. В кінці додаємо ванільну пасту або цукор. Можна і те, і те. Добре змішуємо та вимикаємо вогонь. Переливаємо крем в іншу миску
та чекаємо, поки він вистигне, накривши харчовою плівкою. Якщо хочете пришвидшити процес охолодження, пам'ятайте кастрюльку із холодною водою. В окремій великій мисці взбиваємо вершкове масло. Тепер в декілька етапів інтегруємо сметанний крем в масло, кожного разу добре змішуючи. Все, крем готов. Збираємо тортик. Для зручності можете, як і я, збирати торт в розкладній формі. Намазали один корж, кладемо інший. Намазали другий, кладемо третій. Так з усіма коржами. На один корж крема кладемо приблизно 65-70 грамів. Коли промазали всі коржі, знімайте форму і промажте добре бока та ще раз зверху торт. Ось так. Прийшов час наших обрізків. Подрібнюємо їх і присипаємо бока торта. Останній штрих – шоколадна помадка. Беремо 50 грамів цукру, 30 грамів какао, 60 мл молока та 50 грамів вершкового масла. І з'єднуємо в сотейнику цукор і какао, перемішуємо. Додаємо молоко, знову добре все перемішуємо. І ставимо на невеликий вогонь. Доводимо до кипіння, проварюємо пару хвилин, вимикаємо та додаємо масло. І все знову перемішуємо. Дивіться, яка гарна та блискуча глазур у нас вийшла. Поливаємо верх торта глазур'ю та викладаємо ягоди або фрукти за бажанням. Друзі, дякую, що були зі мною. Підписуйтесь на канал і чекайте нових рецептів. До зустрічі!